Горіла жина палала, горіла жина палала, там баригада стояла, там баригада стояла. Горіла земля палала, там наша рота стояла, там наша рота стояла. Горіла жина бензин, горіла жина бензин. Камеру опустите. Вот, вот, хорошо. Приговор понятен? Суд, це називається дрочили, дрочили і не кончили. Я просила вас дати прокурорам стільки, скільки вони просять. А ви чого побоялись? Дуже вам грав роль рік. І, до речі, дуже невиховано. Я пісню для вас співала, ви не дослухали. Я продовжу зі щирого серця. Ой, судді, судді, ви мої довосудили, ви мене довосудили, ви мене довосудили. Теперь журналісти виходять. Пої, пожалуйста, камеру оставляйте здесь, виходите в спальню. Горіла жина, ще бензин, а мене викрав, сучий син, а мене...